До Росі потрапило 860 літрів отруйних речовин. Про це повідомили у Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Однак, додають, проби не показали серйозного забруднення. Фахівці переконані, речовини, що потрапили до річки, нестійкі. Тому питання екологічної небезпеки можна вважати закритим. За рахунок балансових розрахунків і знання поведінки цих небезпечних речовин, ми попередньо зараз можемо сказати, що в теперішній час не існує абсолютно ніякої небезпеки для мешканців, які розташовані на басейні річки Рось. Проблема Вінниччини викликала занепокоєння у запорізьких активістів, адже річка Рось впадає у Дніпро, який проходить і через наш регіон. Розіслали запити по всіх профільних інстанціях і вже отримали відповіді. Ми підготували 5-6 запитів до обласного лабораторного центру, до обладміністрації, до Державного агентства водних ресурсів України з метою з'ясувати, що саме відбувається, які дані отримані, і просили посилити контроль на місці, саме в Запорізькій області, в місті Запоріжжя. За 131 показником були взяті проби, і найбільше наше хвилювання викликав саме, є такий компонент, він досить становить ризик для людей, це Нурел-Д. Але пишуть, що його було зафіксовано в нормативі, в нормі. Також у місцевому лабораторному центрі впевнені, що хімікати до Запоріжжя не потраплять. До складу цього препарату входять дві сильнодіючі речовини, такі як хлорпіріфос та ципірмітрін, які в разі потрапляння до організму людини потенційно можуть викликати значне отруєння. Враховуючи те, що річка Рось є правим притоком Дніпра, куди вона впадає в межах Черкаської області, та значну відстань від місця настання надзвичайної ситуації, потрапляння отруйних речовин до акваторії річки Дніпро в межах Запорізької області маловірогідне. Крім того, за офіційною інформацією Міністерства охорони здоров'я, дані лабораторних досліджень, проведені в місці настання надзвичайної ситуації в районі Білої церкви, не виявили перевищень нормативних показників. Тим часом вінницькі правоохоронці відкрили кримінальні провадження за фактом забруднення водойми. Як з'ясувалося, хімікати були викраденими. Наталія Гордебакіна, Микита Дейнега, телеканал Z.